Мої вітання усім глядачам по ТВ екрану. Як бачите, ми працюємо для вас наживо, і 12-й канал, як завжди, намагається інформувати вас про найоперативнішу інформацію. Тож маємо на календарі 7 червня, і сьогодні, за даними Генштабу Збройних сил України, вже інформація про те, що мають збільшити чисельність білоруської армії до 80 тисяч. Усе це пов'язано з попередньо створеним, як ви знаєте, оперативним командуванням на південному напрямку. Ну і от зрештою, ви знаєте, наскільки є й далі загроза ось цих ракетних ударів на території України з боку Білорусі, і чого нам чекати от з того краю, наскільки зараз ситуація напружена, ми маємо нагоду розпитати і поміркувати в нашій студії заступника голови Волинської обласної ради Григорій Пустовіт. У нашій студії наживо. Пане Григорію, вітання вам. Доброго дня. Ви знаєте, не дарма ось сказала про сьогоднішнє зведення Генштабу, про те, що є ось така інформація про збільшення чисельності білоруської армії, попередньо створило оперативне командування на південному напрямку. Ось як ви відчуваєте, щось наростає там якась ситуація в Білорусі? Чи це якийсь такий маневр, аби стримувати наші збройні сили і не давати їм зробити контрнаступ на тих напрямках, де нині гаряче? Ось як ви отак міркуєте? От кінець травня вже почалося щось там заворушуватися. Бачите, війна – це той час, коли ніхто не говорить правду. І війна – це той час, коли зрозуміти логіку деяких подій досить таки складно, хоча вони вкладаються в певний контекст. Якщо ми говоримо безпосередньо про збільшення Збройних сил Білорусі до 80 тисяч чоловік, ми повинні розуміти, що яка може бути мета цього збільшення. Перше, не прозвучало, до якого числа, на який термін вони беруть виконання цього завдання. За рахунок кого? За рахунок кого, звичайно, це за рахунок білорусів. Там інших бути не може. Там чисто білоруси будуть за рахунок свого бюджету, за рахунок своїх можливостей. Але питання інше. Для чого? Якщо це... Бачите, тут треба розуміти, що за Білорусі стоїть Лукашенко. Білорусі – це не країна, яка прораховується і покладається в певні логічні рамки. Це країна, яка повинна розміститися в рамки Лукашенка, які постійно змінюються, які змінює свої позиції. Ми пам'ятаємо, от він казав, війна прийде, закінчиться, через 3-4 дня України не буде, він казав. А буквально вчора він сказав, що українці голову всім повідривають, там такі цінацики, що там вони там... Він з таким піететом говорив про наших воїнів, що просто таке враження, що він на 180 градусів змінив свою позицію. А попередньо він їздив до Путіна і міг там теж змінити свою позицію. Знову ж таки, ми повинні розуміти, що він постійно їздить до Путіна, він постійно обіцяє щось Путіну. І це робиться роками вже, він 28 років при владі, оскільки Путін при владі, він постійно до нього їздить, постійно обіцяє, просить гроші, той вірить йому, дає гроші, і батька не стримує свого слова, не дотримується слова. Але коли ми говоримо безпосередньо про збільшення Збройних сил, то це питання в тому, що батько може маневрувати. Він маневрує. Він чітко розуміє. Одна справа – Білорусі сьогодні є співучасником агресії. Точніше, співагресором. Но вона не бере участі в бойових діях безпосередньо. Учасники бойових дій – це Російська Федерація. Один учасник, ну, відповідно, Україна. Білорусі безпосередньо не бере участь. Але вона співагресор, тому що вона надає свою територію агресору. Вона надає свої всі можливості, аеропорти, інфраструктурні, аеропорти, вона проводить лікування поранених, так далі. Там маса заходів, які сьогодні робить Білорусі. Це різна доля відповідальності. Розумієте, в чому суть? Рано чи пізно винуватці будуть нести відповідальність. В першу чергу перші особи, якщо, скажімо так, доживуть. І батько розуміє, одна справа – бути учасником, інша справа – бути... таким посередником, так би мовити, навіть. Він якби... виконавець отих завдань, які перед ним ставить Путін. Одна справа – бути учасником, друга – бути співагресором. Він співагресор, він союзник. Це різний рівень відповідальності, і він це чітко розуміє. Різний рівень буде покарання, те, що ви хотіли сказати. І другий момент, ми знаємо, що він постійно маневрує, він постійно щось придумує. Ви знаєте, що, давайте говорити, 11 березня, взагалі наша розвідка відверто сказала, що 11 березня буде наступ Білорусі на Волинь, територію Волинської області, на територію України через Волинь.
Це вже відверто, це було віддане наказ. Світлана Тихановська підтверджує, що був відданий наказ. Генерали зупинили. Чому? Особовий склад не захотів воювати. Особовий склад в більшості своїй відмовився воювати. Почали писати заяви на звільнення з лав Збройних сил. І там просто почався такий опір, що вони не ризикнули і зупинили виконання цього. Далі генералів, далі підрозділів цей наказ не пішов, і він не був реалізований. І от батька, він весь час от то генерали не ризикнули, то ті. Вірите, що генерали в Білорусі сьогодні дозволять собі не виконати наказ Лукашенка? Ну, це просто не знати реалії, які сьогодні стосунки між Лукашенком і силовими структурами. Це одне ціле. І не виконати наказ там можна лише, на мій погляд, виключно з дозволу Лукашенка. Тому в даному випадку, що коли говорять про 80 тисяч, я для себе, я міркував, чому було сказано. Перше. Розтягнути, збільшити. Сьогодні мова йде 24-25 тисяч Збройні так. сили Білорусі, збільшити їх втричі. Це означає, на це потрібен час, на це потрібен ресурс. І вони відтягують, вони кажуть, десь, ми не готові, 24 тисячі, ми не готові, там немає у нас особового складу, нам треба створити. Скільки створюють вони будуть? Півроку, рік, за день, за місяць Збройні сили настільки не збільшуються в. Тим більше в умовах Білорусі вони свідомо будуть затягуватися цей процес. На це їм потрібні будуть гроші, і він знову буде їздити в Росію, просить, щоб Росія дала гроші, бо нема грошей розбудовувати свої Збройні сили. Це може бути один момент. Перше, це затягнути час, відволікти тиск на Білорусі, щоб вони брали участь в бойових діях проти України. Але це є тиском на нас, от як ви думаєте, ось ці заяви? Безумовно, я завершу ще друга причина. Ми недавно почули, що білоруси почали знімати, розконсервовувати свою техніку. І цю техніку, так по неофіційній інформації, що передавав білоруський Гаюн, почали вести в сторону Росії. Тобто вона почали вести в Росію. Тобто Росія знімає свою техніку, яка була на НЗ, знаючи, що вона там дуже багато техніки розграбована, понищена, яку не можна поновити, яку не можна використовувати. Вони зараз, інформація та, що росіяни скуповують от вся зброя, яку вони продавали в Африку, в Азію, в інші країни, вони її скуповують назад. Вони скуповують, не беруть, а скуповують набагато дорожче, платять тільки, щоб повернути назад, тому що їхні резерви, в них великі резерви, ми не повинні себе тішити ілюзіями, але їхні резерви виявилися, ну, скажімо, не такими, на які вони розраховували. Їм не вистачає, вони сьогодні скуповують ту техніку. Плюс Білорусі почала постачати їм техніку. Батько так само, напевно, десь, я можу тільки припускати, що він подумав, для чого йому надавати техніку, надавати Росії таку техніку. І він міг підняти тему, от, прив'язати це до розширення, тому що знову ж прозвучало, буде збільшено до 80 тисяч, і вона буде озброєна тією технікою, яка знаходиться на НЗ. Тобто, вибачте, ми вам не можемо дати свою техніку, тому що вона нам потрібна сама. Ми ж готуємося до оборони Білорусі. Тому оці маневри, оця хитрість. Ну і якщо говорити з іншої точки зору, так, це може бути підготовка до вступу в війну. Але будемо говорити, що тут ще є здоровий глузд. І ми бачимо, що при всіх нюансах, при всьому ставленні до Лукашенка, він ухиляється від прямого вторгнення в Україну. І він чітко, ми повинні розуміти, що він може вторгнутися в Україну лише тоді, коли війська, ну, коли Росія буде успішно наступати і окуповувати українські території. Тобто те, що було на початковому етапі війни. І то він тоді, коли побачив, що не за 3 дні минуло, 4 дні, ага, нічого не сталося, якась пробуксовка, щось не так, і батька загальмував. І білоруські військовослужбовці почали змінювати, бо вони були налаштовані дуже агресивно, вони готові були брати участь по тій інформації, що в нас є. А коли вони побачили, що в Україні як зустрічають росіяни, вони різко змінили свою позицію. І вони сьогодні розуміють, що це не їхня війна, і більшість військовослужбовців не хоче брати участь в цій війні. Тому, безумовно, це може бути перше, що і в тому числі збільшують кількість Збройних сил для виконання певних завдань. Які можуть бути завдання, може бути знову ж таки. Але ми повинні розуміти, до тих пір, поки ми чинимо опір,
поки ми зупинили ворога, поки ворог не має оперативного успіху, тактичного успіху, і за виключенням там деяких моментів, які то ми знаємо, що ворог десь захопив територію, десь ми їх відбиваємо, як це в Сєвєродонецьку йдуть дуже жорстокі бої, то, скажімо так, оце вміння чинити опір, те, що ми сьогодні послаблюємо Росію, Білорусі, бачачи оцю пробуксовку, вони не будуть лізти в війну. Воно їм не треба. Путін їх штовхає, штовхає. Тут сумнів не повинно бути. Але якщо говорити про Лукашенка, знаєте, мені нагадує цю одну історію. Колись був такий маршал Семен Будьонний. І цей Семен Будьонний, він був, разом воював з Сталіним десь в роки громадянської війни і користувався якоюсь такою підтримкою з боку Сталіна, як військовослужб, як маршал, він в часи Другої світової війни взагалі його не було чути, він ніде толку не було, він конниця, от перша кіноармія. І от якось в один з період, коли Будьонний вже нікому був не потрібен, у нього була молода дружина, маленькі діти, він же собі там вуса свої відрощував, ходив в маршалській формі, нікому не заважав, але десь щось, чи він сказав, випивши, чи ще щось там. І Сталін дав команду ліквідувати, арештувати. І коли до Будьонного прийшли його арештовувати, він виліз на дах будинку до себе на горище, там в нього стояв кулемет Максим, почав відстрілюватися, і маючи прямий зв'язок з Сталіним, він зателефонував Сталін, сказав: «Коба, все, троцкісти беруть, нападають на мене, я відстрілююсь, Коба, бережи себе, прощай, брат, я буду відстрілюватися до кінця, бережи себе». Ну, Сталін сказав: залиште цього придурка, хай живе, йому від нього забрали всіх НКВДшників, які мали його арестувати, сказав: придурок, ну що зробив, хай собі буде. І будь таким чином Будьонний залишився живий. От ми бачимо зараз оцей метод, оцей селянської хитрості використовує Лукашенко. Він розказує: Польща хоче наступати на Білорусь. Польща, ми не можемо наступати на Україну. От він, я думаю, що він в очі говорить Путіну, яка: ми не можемо наступати на Україну. Польща, НАТО хоче наступати на Білорусь. Вони не тільки от війшли в Україну, вони ще хочуть наступати на Білорусь. В нього є певний... От в мене таке враження, оці його ігри, які були до цього, до недавнього часу на польському кордоні, це була оця хитрість. Він знає, що це брехня, він знає, що це неправда. Але, вибачте, Росія, ви користуєтесь цією брехнею, ви кажете, що ви воюєте в Україні з НАТО? А що, ви що думаєте, НАТО не хоче на Білорусі наступати з точки зору батька? І він починає готуватися до війни з НАТО на польському кордоні. Тут йому не до України. Тобто оці всі хитрощі, всі ці його вміння маневрувати, десь на сьогоднішній день вони втримують Білорусь і стримують Білорусь, щоб вони не брали участі безпосередньо в як учасник бойових дій війні Росії з України. Але ви знаєте, от є така інформація, яка всі мережі облетіла і дуже, як то кажуть, насторожила і нас. Це фактично два дні, три тому вздовж кордону з Україною присутні збройні сили Російської Федерації. Йдеться про «Іскандер-М», зенітно-ракетні комплекси і системи «Панцер-С1», зенітно-ракетні системи «С-400». І коли починаєш зачитуватися у Вікіпедії, що ж це все означає, то насправді і дальність польоту ось цих всіх пристроїв може бути далеко такою, що, ну, я не хочу говорити про влучання на території нашої області, але зрештою, ось знову ж таки, от коли ми говоримо і про «Панцер С-1», і про «Іскандери», це ж може влучати як і в нашу протиповітряну систему оборони, так і протиракетну. Я розумію, що це різної дальності системи, і знову ж таки йдеться про Збройні сили Російської Федерації, які розтягнули цю зброю, користовують плацдарм Білорусі. Тут варто боятися, бо Генштаб завжди говорить, що є можливість завдання ракетних ударів. Що це за, що це означає? Дивіться, щоб ми розуміли, війна почалася для Волині 24 лютого. З ракетних ударів. Якщо не помиляюсь, там був все-таки літак, який наніс бомбовий удар по нашому аеродрому. Це літак злетів з білоруського аеродрому. Винищувач був, за це якийсь сум. І ми повинні розуміти, що Білорусь давно надає свої території, свої аеродроми, там, певні полігони, участки території для розташування там ракетних авіації, ракетних військ. Зараз іде навчання. До 11 числа вони продовжили спільне російсько-білоруське навчання. Липня аж, до 11 да, липня. До 1 липня. До 1 липня. Вони продовжують. Це пов'язано в першу чергу, в Гомельській області, на мій погляд, для того, щоб, скажімо так, прикувати до себе увагу і зв'язати руки
військовим частинам, які знаходяться безпосередньо на Волині, щоб ці частини не перекидалися на схід, не перекидалися на південь, де зараз теж починаються наступальні дії, наші вже наступають напрямку Херсона, щоб нас скувати, наші військові частини, не дати їм можливості проявити себе. Звичайно, вони починають активізовуватись. І це ми бачимо не лише на кордоні Білорусі і України. Ми бачимо таку активність в напрямку Сум, в напрямку Харкова, з боку Брянської, Курської області. Вони обстрілюють наші території, свої території, там один-дві окремих батальйонних тактичних груп, і вони нібито готові десь розпочати бойові дії. Тобто це іде стримання, зв'язування наших військ, щоб ми не могли зосередити так, як це зробили вони. Вони сьогодні, наприклад, там на Сєвєродонецькому, Лисичанському, на Бахмутському, на Ізюмському напрямку вони зосередили величезну кількість військових тактичних. Запоріжжя вчора з'явилося. Дуже багато тактичних груп. І питання в тому, що вони навмисно нас сковують, ну, з точки зору військової логіки, вони діють правильно. І розтягують, ми ж розуміємо. Безумовно. Плюс. І розтягують, і вони стримують нас, вони не дають перекинути наші військові частини. Хоча наші прикордонники, погодьтеся, весь цей період мужньо тримають кордон. І прикордонники, і, скажімо, там і територіальна оборона, і військові частини. У нас там на сьогодні є кому захищати кордон, будемо відвертими. Так от, те, що вони виставили, наприклад, іскандери, з точки зору військової, воно виправдано, якщо говорити, ну, це цинічно воно звучить, виправдано, але так воно є, з точки зору, якщо вони хочуть достати якомога глибше до території України. А дальність польота іскандера 500 кілометрів. Це якщо ми говоримо Іскандер-М. Є Іскандер-М, є Іскандер-К. Іскандер-М – це ракета, яка піднімається на висоту до 50 кілометрів, летить до поставленої мети, вона на сьогоднішній день... Наводиться супутником, фактично. Вона там і супутником, і вона має певні маневри, дещо маневрова на цьому етапі. І потім вона з висоти, вона вже достає гіперзвук, коли ми чули про гіперзвукову швидкість, гіперзвукова зброя, то це, в принципі, той самий Іскандер, тому що на заключному етапі свого польоту, він, коли вони, ракета йде донизу, вона набирає величезну швидкість, і таким чином вона дуже маловразлива за рахунок тої висоти, на якій вона летить, і за рахунок своєї траєкторії польоту, про свої швидкості. ППО збивають наші ці ракети? Збивають. Чи це за рахунок цієї висоти, ви кажете, тому і важко? Дивіться, збивають, але це дуже складно. Ми повинні розуміти, що дуже складно. Інша справа є, наприклад, Іскандер-К. Це іскандери, які запускають крилаті ракети Р-500. Офіційно там теж нібито 500 кілометрів, але західні експерти кажуть, що мова йде, що там і до 2,5 тисяч кілометрів вони можуть летіти і далі крилаті ракети. Ну, ми бачимо це, ті самі крилаті ракети Р-500, які базуються на кораблях, вони називають калібр. З Чорного моря. З Каспійського моря їх запускають. Так. Тому десь ми повинні розуміти, що вони летять на висоті 6-7 метрів. Фактично, їх не бачить ПВО, їх можуть засікти тільки побачити супутники, і то для цього треба, ну, скажімо так, певні дані, певне співпадіння сигналів цих. І вони досить маневрені, вони огибають землю, ландшафт, і вони є дуже небезпечними. Вони і в Іскандер-М, і Іскандер-К, вони можуть нести різні боєголовки, вони можуть знищувати як цілі, там, наприклад, протиповітряну оборону, наші там системи протиповітряної оборони. Вони можуть знищувати територіальну особовий склад і техніку, яка знаходиться територіально. Це, якщо говорити, це територія, ну, майже 15 тисяч квадратних метрів. Ну, це майже два футбольних поля, так, скажімо, вони можуть накрити, і повірте, що там осколок. Це радіус дії. Радіус дії, якщо він на висоті зривається, боєприпас, і воно знищує таку величезну територію. Що в нас є по аналогу з цього? Тому що, ви знаєте, ми вже просто настільки намагаємося розібратися в озброєнні, коли ми чекаємо системи залпового вогню, то ось в мене питання, а ми можемо знищити ті ж самі ескадери системами залпового вогню, які нам їдуть з Америки? Дивіться, якщо говорити про наше безпосередньо, то я скажу так, якби було чим,
ми б їх знищували. Бо це, ну, реальна загроза? Фактично, Україна, якщо і має точка У, ракетні ці системи, але, по-перше, вони, це ще радянські, вони не такі мають великий радіус дії, і вони не настільки точні, як от «Іскандери». В той же час, ну, не треба, не треба там перебільшувати і говорити про «Іскандери», як щось таке от, ну, аж супер, нічого там такого аж занадто немає. Україна могла б, маючи, Україна, країна, яка виготовляє космічні, виробляє космічні ракети, ми могли б і такі ракети так само зробити. Чому ми не робили, тут питання. Ви пам'ятаєте, ми використали ракети «Нептун», це ті ракети, які, це були пробні використання цих ракет, це було якби, їх тільки-тільки розробили, їх тільки-тільки запустили, і от це було пробне, і пробно завалили Москву. Крейсер «Москва» пішов на дно після попадання двох ракет «Нептун», причому вони унікальні ракети в тому плані, що летіли по повітрю, потім перед кораблем одна з них пішла в підводний варіант і попала в крейсер «Москва», вже на рівні під водою, там, ну, нанісши досить таки, ну, ті ушкодження крейсеру, які призвели до його затоплення. Так от, чому це не зроблено, ну, я сьогодні сказати не можу. А оці системи, все ж таки, залпового вогню, до них я повернуся, ми всі про них говоримо, це вже, інше. Мабуть, щомісяць. Ось тут варіант, дивіться, боротьби ними. Чому настільки вони стратегічні для нашої збройних сил? Реактивні системи, залпового вогню, це трошки інше, це не зенітно-ракетні комплекси, які, про які ми говоримо. Ми знаємо, класичний, перша така система залпового вогню – це була «Катюша». Потім з'явилися «Град», «Ураган», «Смерч». Чим вони відрізняються? Вони відрізняються певною кількістю боєприпасів, специфікою цих боєприпасів. І їх, ну, специфіка полягає в чому? Це дальність польоту. І чи ці боєприпаси, які вони використовують, мають можливість ще самі маневрувати і спосіб наведення. Так от, в чому різниця? От ми дуже кажемо, нам потрібне РСЗО західні. Ми повинні розуміти, що, по-перше, дальність стрільби західних реактивних систем залпового вогню, вона навіть те, що нам сьогодні кажуть, будуть давати при цих боєприпасах, які нам надають, 80 кілометрів. Тобто ми перекриємо і «Смерч», і «Град», ми перекриємо і артилерію, і що сьогодні роблять Російська Федерація, росіяни, що вони роблять на сході у нас? Вони іде вогневий вал. Авіація, артилерія, реактивні системи залпу, просто вони валять, вони випалюють землю, вони знищують. Це тактика випаленої землі, все. Наші сховалися під землю, закінчився цей вал. Вони піднялися, кинули ДНР, ЛНР тих вчителів і тих блукальців, яких вони на вулицях повідловлювали, як гарматне м'ясо, їх познищували. Вони зафіксували, де наші, і знову почалося. І от іде просто, вони просто знищуються. От, як, ми нічого сьогодні протиставити достойно не можемо, тому що в нас артилерія десь приблизно такого ж класу, і в цій артилерійській дуелі ми сьогодні, в них більше артилерії. Як тільки в нас почали поступати артилерійські установки, які мають дальність стрільби на 10 кілометрів більшу, все, уже сьогодні цей артилерійський вал не йде. Чому? Тому що як тільки вони починають, як тільки вони починають, наші застосовують от ці західні гарматні установки, гармати, і вони б'ють по російським установкам, знищують їх. Якщо ви звернули увагу, останнім часом поки 5-6 артилерійських установок знищено. Тобто це говорить про те, що навіть невеличка кількість західного озброєння дає уже певний ефект і змінює тактику поведінки, тактику ведення бойових дій росіянами. РСЗО, які західні, ті, що про які говорять, це не те, що в Росії. Це вже післязавтрашній день для того озброєння, яке є в Росії, і для того озброєння, яке є в Україні. Це післязавтрашній день. По-перше, вони мають установки, снаряди, які можуть летіти на 80
кілометрів, але можуть летіти і на 300. Тобто це залежить від який снаряд встановлюється. Друге, точність стрільби. Якщо система залпу вогню радянська і російська нині, вона виготовляє, це була система, яка накриває площу, то в даному випадку західні, вони дають точність. І за 80 кілометрів ми можемо накрити будь-який склад. Ми можемо накрити будь-яку колону, яка сьогодні йде. Ми можемо перекрити комунікації. Це кардинально змінить можливості в наступі. Якщо ми атакуємо, ми наступаємо, і ми не можемо вдарити по тилам, а сьогодні авіація у нас, ну, на жаль, те, що в нас було багато знищено літаків, ми багато втратили, ті, що є, вони сьогодні працюють, ну, але їх недостатньо. Авіація – це одне, і якщо в нас 80, навіть 80 кілометрів, ми накриваємо оперативний тил, і ми просто перекриваємо можливості для забезпечення цих військ. Ми створюємо проблеми для них. І ці проблеми дуже серйозні. Відповісти вони нічим не можуть. Аналогічні системи, які сьогодні на озброєнні в Росії, вони безсилі. От як ми безсилі проти іскандерів, калібрів і так далі, фактично. Тому що масової кількості авіації, яка в них масової, ну, масової ми збиваємо там, просто зараз... І вони вчаться воювати. Ми не повинні говорити, що ми був період, коли ми сміялися з них. Не треба сміятися. З ворогом треба рахуватися. Сміятися будемо тоді, коли переможемо. А поки треба дуже акуратно. Вони так само вчаться. Вони не хочуть загинути на полі бою їхні льотчики, їхні військові. Вони теж не хочуть. Вони змінюють систему. Бо ми бачимо, як вони змінили. Вони зовсім інакше сьогодні воюють. Але і ми інакше воюємо, і в нас з'являються нові можливості. Просто інша справа, що якби воно швидше до нас доходило, якби воно оперативніше, ми більш ефективно, більш ефектно, ми більш оперативно б реагували на будь-які виклики, які сьогодні ми маємо на сході України, на півдні України, і ми мали б уже зовсім інші результати. Але маємо те, що маємо, як сказав Леонід Данилович, Леонід Макарович Кравчук, маємо те, що маємо, і тут треба дякувати за те, що нам надається ця зброя, дякувати за те, що нам надають. Да, нам треба, правильно сказав секретар Ради національної безпеки і оборони Данилов, нам 10 установок мало, нам 20 потрібно для того, щоб стримувати ворога, 40, щоб його фактично паралізувати, і 60 для того, щоб можна було наступати. Я думаю, буде у нас і 20, і 40, і 60. Ви знаєте, на сам кінець залишилося декілька хвилин до завершення ефіру. Я повернуся до Білорусі, з чого ми починали. От навіть вчорашнє звернення президента, він сказав, що за словами аналітиків, розцінюють наступ з боку Білорусі як мінімальним, але ми маємо бути готові все ж таки до всього. Тим паче, у них до 1 липня триватиме навчання на території Гомельської області. Вона якраз межує більше з Київщиною та Чернігівщиною, до нас більше Брестська область, якщо дивитися територіально по карті. Але ось зрештою, і Жданов казав 50 на 50, і президент сказав, що нібито вони не мають іти. До чого бути от тут нам готовими? Тому що люди вже і нехтують повітряними тривогами, хоча нібито більше зріс ризик от саме зараз, в цей період, коли вони підігнали цю зброю. Ось насамперед, от як ви думаєте, ця ситуація? Чи буде видно на початку липня, коли закінчиться їхнє навчання? Ну, однозначно ніхто сказати нічого не може, тому що ми розуміємо, що сьогодні Білорусь все-таки не самостійна держава. І Лукашенко все-таки залежний від Путіна і залежний від Збройних сил Російської Федерації, яких сьогодні дуже багато на території Білорусі. Тому чекати потрібно всього, очікувати. І тут діє класичне правило. Хочеш миру – готуйся до війни. Чим краще ми замінуємо наші кордони, якщо ми знищимо всі мости, які сьогодні з'єднують території України і Білорусі, або є на території України, які є з Білорусі. Залізничні шляхи. Ми їх так знищили, але фактично їх вже немає. Але чим краще ми будемо готові до відсічі ворога, тим менше в нього буде бажання нарватися на наше вміння. Тому я більше зараз теж схиляюсь до того, що це все-таки мета скувати наші, паралізувати наші збройні сили, які знаходяться на території Волинської, Рівненської, Житомирської областей. От вони таким чином вони нас хочуть
прив'язати до кордону. Інша справа, що якщо ми всі будемо казати, знаєте, вони не полізуть, все нормально, ми можемо собі спокійно перевести подих, то все може бути. Тому ніяк не розслаблятися не можна, але ми повинні дивитися об'єктивно, що на сьогоднішній день, ну я теж більш схиляюсь, що це ці навчання поки що на даний момент не є підставою сказати гарантовано, що вони будуть наступати на територію Волині, атакувати Волинь. Ну, але все, ми повинні бути готові до будь-якого розвитку подій, тому що так само говорили, якщо об'єктивно оцінювати... Коли були навчання там, пам'ятаєте? Да, були навчання, оцінювали по кількості, навіть по тій кількості Збройних сил, казали, Боже, з такою кількістю Україну, військовослужбовців, техніки, Україну не захопиш. Казали правильно, але коли ми побачили, що воно пішло, вони все-таки полізли, і далі почалася ця війна, яка на сьогоднішній день продовжується, на жаль. Ну, ось маємо те, що маємо. Як ви сказали в своєму інтерв'ю, Григорій Постовіт, заступник голови Волинської обласної ради, був гостем нашого ефіру. Я вам дякую за ось таку військову аналітику і вміння розібратися у всіх напрямках цієї зброї, в якій дуже часто можна заплутатися. Бережімо себе, і я вам дякую за ефір наживо. Дякую вам. Усім глядачам по тобі екрану. Ми говорили сьогодні про ситуацію на білорусько-волинському, білорусько-українському кордонах, а він пролягає через Волинський та Поліський напрямок, тобто уздовж цієї всієї лінії, яка має понад 200 з лишнім кілометрів. Будьмо обережні, не нехтуємо повітряними тривогами. Ну а час покаже, не перемикайте 12-й канал.